Ну, а саме зараз поговоримо з Сергієм Назаренко, політичним експертом, юристом. Пане Сергію. Доброго дня. Доброго дня, пане Сергію. Знаєте, цікаво, я пам'ятаю, як визначилися з запобіжним заходом, як Медведчук тоді сказав перед журналістами, що тут нарешті в мене буде вільний час, я займуся розглядом своєї справи вдома, ну і буду спілкуватися з журналістами. Мені просто цікаво, чого стільки ажіотажу навколо того, чи на поруки, чи вдома. Ну це ж не буцегарні сидіти, як от, ну, наприклад, інших справ. Це ж все-таки вдома і всі задоволені. Чи ми споглядаємо за якимось певним дійством, які приносять політичні бали, як одному, так і, ну, представникам влади, скажімо так. Безперечно, тут ще потрібно сперечатись, кому більше політичних балів додається, чи саме владі, бо як Зеленський вчора заявив, що він розпочав процедуру делегалізації саме так. З пана Медведчука, тому це буде така його перша сакральна жертва. Ну, якщо він стане цією дійсно жертвою, якщо це не дійсно, якщо це дійсно буде, а не тільки балачки. Пану Медведчуку, так, він зараз має найкращі шанси, щоб робити з себе найпершого опозиціонера, який протистоїть злочинній владі і тому подібне. В принципі, якщо юридично, то процес апеляції на рішення про обрання запобіжного заходу, ну це досить звичний процес. Сторона захисту майже в 100% випадків подає таку апеляцію. З приводу апеляції від прокурорів, так, ну це не так, це не рядовий случай, але в принципі це також закономірно. Саме так влада демонструє, що дійсно ми хочемо, щоб Медведчук був за ґратами. Особисто пану Медведчуку зараз, ну, тут пощастило, адже через декілька днів після того, як пан Зеленський став президентом, Конституційний суд признав неконституційними положення там деяких статей Кримінально-процесуального кодексу, де було передбачено, що якщо людина звинувачується у державній зраді та інших там злочинах, то не може бути іншого запобіжного заходу, аніж тримання під вартою. А зараз, ну, повний спектр запобіжних заходів і особисте зобов'язання, і залог, як те вимагає прокуратура з досить, ну, великою такою сумою. Тому, ну, це таке театральне дійство, яке зараз накидує бали тим і тій стороні. А я думаю, що консенсус, в принципі, з цього по цій справі є. І не впевнений, що щось там зміниться. Бо з одного боку Зеленський показує, що він намагається наздоганяти Медведчука, а з іншого боку він все ж таки залишає собі майданчик для перемовин з Росією. Бо, в принципі, якщо Медведчука відправити зараз у буцегарня, то навряд чи якісь там контакти між Єрмаком та Козаком відбудуться. Ну і тут цікаво, ви сказали, що він же згадується в розрізі деолігархізації. Він же сказав мінус один Медведчук. Тож мені цікаво, коли Медведчук виходить з звинувачує, що це політичне переслідування, а ми говоримо в розрізі деолігархізації про його, скажімо так, усунення від влади як такої, то, може, Медведчук в чомусь є і сенс в його словах, тому що президент же на своїй прес-конференції, перепрошую, сказав, це ж, ну, практично дослівно, що в нас олігархи будуть визначатися згідно закону, який буде ухвалений, там будуть певні критерії, хто з них олігарх, хто не олігарх. І згідно цим критеріям вже будуть вирішувати, що з ними робити. Або відбирати в них медіа, або давати їм більше навантаження податкового. Ну, медіа вже відібрали. Тепер, значить, так це боротьба з олігархами, чи це все ж таки, ну, політичні якісь мотивовані переслідування, враховуючи те, що коли відбирали медіа, звинувачували в пособництві тероризму. Поки що, ну, це ж не доведено, ми розуміємо, що має бути досудове, там, судове процес і таке інше. Що це за дійство? Зовсім нічого ще не доведено. Угу. І ще зарано казати, що Медведчук мінус. Далеко ще не мінус, в нього ще є, по-перше, великий спектр юридичних заходів захисту себе. А по-друге, ну, він має досить таку потужну бізнес-імперію в Україні, яка також трошки і по ній вдарила, це поки що також не мінус. Чи це політичне переслідування, чи це деолігархізація, подивимося. Адже це тільки перша людина, яка пішла, ну, щодо якої влада намагається проводити цю процедуру. Якщо будуть інші, вже можна буде казати про якийсь там процес. Хай спочатку цей закон опублікують, бо, ну, там також буде багато питань. Тому поки що це виглядає дійсно як переслідування виключно там пана Медведчука. Так, тобто, в тому, все залежить від
В тому питанні, якщо президент робив акцент на тому, що це є боротьба з зрадниками країни, що це боротьба з п'ятою колоною, як говорив наш п'ятий президент, там продовжує, і розводив ці справи про зловживання і використання там надр і державних коштів, і зрада Україні. Але і те треба доводити. Якщо ви кажете, що президент грає зараз для того, щоб заробити собі якісь певні політичні бонуси, то чи не перетвориться це потім йому рикошетом, як це було, а є зараз справою Шеремета? Тож він там перевищив свої президентські, скажімо так, функції і прийшов на це засідання, коли ще не доведено вину, провину людей. І знову він робить ту ж саму помилку. Це свідомо, чи це просто саме так. Погані люди навколо? Я не впевнений, що вони це свідомо роблять. Я думаю, що в них просто немає ресурсів для того, щоб довести цю справу до кінця. Ну, це не перший раз, коли вони пафосно щось розпочинають, а потім про це все забувається. Забувається через те, що перебувається іншою гучною темою. Тому немає навіть такого прагнення довести щось до кінця. Але тут є велика помилка. Медведчук – це та людина, якщо розпочати з нею війну, то вона... Ця війна скінчиться тільки, якщо ти його там повністю, як то кажуть, доб'єш. Тобто, якщо він буде повністю там ув'язнений і позбавлений бізнесу. В інакшому випадку буде протидія з боку нього, і ця протидія може виявитись фатальною для пана Зеленського. Бо Медведчук, він вміє об'єднуватися в альянсі для того, щоб все ж таки добиватися того, що він хоче. Пане Сергію, а бачите, чи немає тут альянсу, аби вийти і виконати ту обіцянку, що Зеленський, як казав, стану вашим приговором, вироком для попереднього. Можливо, тут якийсь є альянс, що, якось бачиться, простежується, ні, бо вже якісь ми чуємо меседжі від Медведчука, що він за уповноваженням Порошенка, Турчинова, був учасником переговорної групи, і так далі. Як вам здається? Саме так. Одна з предвиборчих обіцянок пана Зеленського – це була така обіцянка, як то кажуть, стати вироком для пана Порошенка. І через Медведчука він починає потрошку підбиратися до пана Порошенка, даючи такі публічні сигнали, що от наступним будеш ти. Сам особисто Медведчук, він зацікавлений в тому, щоб не пов'язувати себе з Порошенком, так само, як і Порошенка з Медведчуком, бо це будуть репутаційні такі втрати, як для одного, так і для іншого. Але, безперечно, їх діяльність пов'язання, бо не було б такого одного, якщо б не було б іншого. Їхня співпраця, вона досить зручна, як для одного, так і другого. Я маю на увазі, як і політичні протидії, де критикуючи одного, інший набирає собі рейтинг, так і їхню економічну співпрацю. І наразі Зеленський бажає розмотати цей клубок для того, щоб двох своїх найперших опонентів трошки збити їх рейтинг. В принципі, він правильно робить, але чи зможе він це все довести? Це вже покаже час. Пане Сергію, знаєте, цікаво, беремо журнал Forbes і дивимось там першу п'ятірку. Хто ж наш в країні, олігарх, принаймні, за визначенням фінансових статків і можливостей в країні, можливості впливу за рахунок. І в мене тоді цікаво, так а що в нас Медведчук, виявляється, найперший, найголовніший олігарх, з яким варто б відкривати боротьбу? Бо... Ми пам'ятаємо, що за пана Коломойського взялися ще за каденцію п'ятого президента. Чомусь зараз самі найбагатші, які в топах знаходяться, вони спокійно себе почувають, вони мають свої певні медіа, вони мають свій вплив, і чогось поки що про них ні слову, ані духу. А чому? Саме так. Це те, що я казав, що це процес потрібно всім вчити, бо це буде трендом. Якщо це буде масовий процес, тоді окей. А наразі взялися тільки за Медведчука. Вірно, ви підмітили, він не входить навіть в топ-10. Але вони зайшли з іншого, через його діяльність, мов, державна зрада, сепаратизм і таке інше. І що, мов, в нього суспільна небезпечність більше, аніж в остальних. Але якщо ви кажете про процес, то, будь ласка, чіпайте і остальних. Чіпайте Коломойська. Ви знаєте, в чому ще цікавий процес? На певних інформаційних носіях дуже багато присутні є представників чинної влади, представників чинного уряду, при тому, що саме ці медіа належать тим людям, які якраз в 5 топ входять, та 5-10 топ входять. І це не заважає на цих каналах якраз обговорювати, як олігархів, які мають ці медіа, позбавити їх впливу. Чи не це є дивним?
Безперечно, це здавати одразу свої, скажімо, плани тим людям, які можуть потім на це вплинути. Безперечно, зразу з усім олігархам президент не може об'явити війну, бо вони його, в принципі, я думаю, консолідованими зусиллями змусять їхати чи в Ростов, чи може далі, чи може в іншу сторону. Він намагається маневрувати. Зараз вони дружать з паном Ахметовим, пресують пана Медведчука, заграють там з паном Коломойським, з паном Порошенка. Надалі ця дружба може бути, в принципі, змінена також. І вже, ну, вчора казали там щось під час прес-конференції з приводу можливої там зміни мита на, ну, тобто не мита, державних пошлин на видобуток руди і тому подібне, що, мов, це атака на Ахметова. Але, ну, погодьтеся, це ще така, ну, досить така скромна і невеличка атака, і все ж таки і президент, і інші функціонери продовжують з'являтися в ефірах телеканалів пана Ахметова, тому, ну, ще не можна сказати, що за нього взялися. Але, ну, поки що Ахметов є союзником, подивимося, як буде далі. Ну, тут не можу, ви вже просто задали прес-конференцію, цього не процитуєш, але там, коли стосувалося питання саме олігархів, президент сказав, я не можу огульно звинувачувати там людей, які ще закон не ухвалений, ми ще не знаємо. А от цікаво, коли буде закон ухвалений, а хто будуть ті люди, які згідно того закону будуть визначати все ж таки, хто в нас головний олігарх по всіх критеріях, а хто тільки на 50 мільйонів, щоб відшкодувати в державу? Цікаво, а чому він тоді може заявляти про винуватих у справі про вбивство Шеремета, якщо також, ну, немає ще ні доведеної до логічного кільця кримінальної справи? А тут він, тобто там він може визначати винуватих, а тут він не може. Ну, теж як-то непослідовно. І, ну, дійсно, ви вірно сказали, є критерії і в законі, але, ну, якщо він буде виключним якийсь критерієм, то, в принципі, не потрібно для того, щоб там якийсь орган для того, щоб визначав, хто олігарх, хто ні, буде встановлювати там суд чи, ну, подивимось. А якщо цей критерій буде такий приблизний, як все в нас зараз робиться, то дійсно повинен бути якийсь орган чи там посадова особа, яка буде визначати. Ну, подивимось, що там буде в цьому законі. Я думаю, що питань і розмов буде дуже багато. Ну, зважаючи на звичну якість тих законопроєктів, яких презентує влада. Пане Сергію, от, власне, судячи з того, що немає тіла закону, але от така явна на словах звучить риторика боротьби з олігархами. А що то за тим стоїть? Це якийсь переділ світу між олігархами і визначення нового лідера? Ну і, скажімо так, чи яку користь від цього переділу, так, і визначення нового лідера серед олігархів матимемо ми, пересічні українці? Я думаю, що це простіше. Для Зеленського потрібен образ зовнішнього врага, ну, а в даному випадку це образ внутрішнього врага, який навколо боротьби з яким він буде консолідувати владу, зусилля. От, мов, я це роблю, давайте всі мені допомагайте. І я впевнений, що потрібні рішення в угоду якихось там тих самих олігархів будуть прийняті саме під егідою боротьби з іншими олігархами. Тому, ну, це такий традиційний образ якогось врага, який використовував до цього і п'ятий президент, і минулі президенти. Тому це така звичка, яка є вже в президентів. Дякую вам за аналіз цієї ситуації. Вже Сергій Назаренко, політичний експерт і юрист, був в цій частині нашого етеру. Ми рухаємось далі.